Заміновані поля заважають працювати аграріям. Заміновані ліси поставили на тривалу паузу прогулянки на свіжому повітрі. У школах дітей навчають не чіпати підозрілі предмети на вулицях. Підрозділи саперів просто не встигають розміновувати небезпечні ділянки, бо близько третини території нашої держави вкрито вибухівкою. Інженер з Київщини Роман Коваль взявся допомагати спецпідрозділам. Чоловік виготовляє міношукачі. У його майстерні побували наші кореспонденти. Прилад включиться, там відкалібрується і, наприклад, там, коли буде підноситися якийсь метал, він там буде реагувати. Свій перший металошукач Роман зробив іще студентом. То був 2013 рік. Тоді юний інженер мріяв про те, щоб це був на всі 100% його прилад від ідеї до реалізації. Чи там 8-го, чи якогось року, я колись десь почув історію, що там один десь якийсь там майстер, який займався ремонтом телевізорів, колись зробив десь металошукач, мені ця ідея в голову закралась, і коли я вже там мав певний досвід, і почав цікавитися електронікою. Скажімо так, я перше, що я в своєму житті зробив і воно запрацювало, це був простий такий примітивний металошукач. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну Роман зустрів в Ірпені. За кілька днів евакуювався. Коли у березні місто було деокуповане, повернувся додому. Каже, тоді на власні очі побачив нерозірвані міни, осколки від снарядів. Треба було діяти. У мене тут були декілька металошукачів моїх особистих, і там у мене була певна клієнтська база, у якої також були металошукачі. Можливо, хтось хоче просто віддати на потреби там розмінування, бо у мене була вже певна інформація. Роман через соцмережі закликав усіх небайдужих підтримати його, став збирати гроші на виробництво, а ще сировину для створення нових металошукачів. Лежить куча різного зламаного. Оце в такому, знаєте, за такого всякого там набраного. У мене там ще в ящику лежить там цілий. Ну, типу, це просто деталі, з яких можна щось зробити. Там, ну, щось робоче, щось неробоче, з двох один там і так далі. Ну, так. Створивши перші три прилади, хлопець віддав їх місцевим вибухотехнікам. Неважкі та прості у застосуванні. Фахівцям Держслужби з надзвичайних ситуацій прилад нашого героя сподобався. Це лише спонукало до подальшого виробництва. Відтоді Роман виготовив уже близько 250 приладів. У мене по факту ще, от я зібрав там 100 тисяч, і в мене з них там ще 70 вкладених на наступні партії, але по запчастинам. Тому це такий процес, знаєте, він має працювати непреривно, ну, безперервно, для того, щоб він був максимально дешевим і, ну, скажімо, швидким і ефективним. Ще одна перевага міношукачів Романа – це майже на 100% вітчизняна розробка. А отже, допомагає і поля від мін розчищати, і українську економіку піднімати. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.